2 липня 2015-го – Дніпропетровський обласний перинатальний центр. На цих кадрах щаслива мати трьох дівчаток – 25-річна Олена Сідова. Після тримісячного перебування у пологовому будинку жінку нарешті виписують додому. Квіти, подарунки від місцевої влади, волонтерів і небайдужих містян. Зміцнілі крихітки разом із мамою нарешті повертаються до рідного Марганця. Тут їм пообіцяли подарувати житло. А поки цього не сталося, жіночий квартет живе в маленькій оселі з іншими родичами. Мер Марганца перед випиской обещал нам, что жилье мы получим от 2 недель до 40 дней максимум. В день выписки было дано обещание, что мы получим жилье максимум через 2 месяца. Аргументировал это тем, что хочется выдать нам жилье в хорошем состоянии. Сейчас уже октябрь месяц, по сей день мы ничего не получили. У вітальні, де мешкають дівчата, немає 12 метрів. Багатодітна мама згадує, доки зріст дозволяв, донечки спали в одному ліжку. Нині великий жіночий колектив опанував диван. Лікерія, Стефанія та Злата змушені лежати поряд із мамою. Місця для 3 дитячих ліжок у будинку просто немає. Старша вже міцно спить. Можливо, у солодких снах сестрички бачать нову простору оселю, яку їх матусі після народження унікальної трійці пообіцяли подарувати чиновники. За збігом обставин в день приїзду журналістів Олена Сідова отримує від місцевих чиновників листа. В документі багатодітній матусі пропонують оглянути приватний будинок. І у разі згоди він може стати її власністю. Дом іменно жилой, заходи і живи. При її согласі вопрос буде однозначно рішен, щоб вона жила в домі. Дітям одразу вийшла во двор, якби природа рядом. Оглянути розрекламоване житло рушаємо разом із подругою Олени. Побачене шокує. В окнах нет стекол, холодно. За домом, то есть, находится посадка, за которой находится кладбище. Рядом здесь нет ни магазинов, ни садиков, ни школ. То есть отшиб города, окраина. Вот то, что предлагают как бы многодетной маме с 3 детьми. Крім вибитого скла на вікнах, помічаємо на подвір'ї легковика. Невдовзі з помешкання виходить молода жінка і приголомшує. Скільки часу живете в цьому домі? 18 років. 18 років? Да. А я смотрю, в вашем доме нет окон. Почему нет окон? Не знаю. Вам не холодно? Нет. Як чужу власність могли запропонувати жінці із 3 крихітками? Помилка чи знущання? Ось відповідь місцевих урядників. Сім'я армян проживає там, але не проживає вне закону, і вопрос о її виселенні буде вирішено в рамках дійсного законодавства. В случае согласия о том, что она будет жить в этом доме, дом будет приведен к требованиям санитарных норм. Переїхати у цей будинок багатодітна мама відмовилась. Олена каже, що згодна ще трохи потерпіти, але таки отримати пристосовану для комфортного життя малечі оселю. Ну, в першу чергу, звісно, для мене це найголовніше, щоб мої діти були здорові, то щоб видали, звісно, житло. Хочеться, щоб рішилось побыстрее цю квартиру, наш вопрос. Сонце валить страну зеленоглазою, спят мої сокровища чумазі, носики, курносики. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.